Прем'єр-міністр Олексій Гончарук таки пішов у відставку. Заяву на стіл поклав 3 березня, а вже 4-го відповідну установу підтримав парламент. Президент України Володимир Зеленський у Верховній Раді розкритикував уряд Гончарука. Я дійсно вважаю, що попередній уряд робив усе можливе, але сьогодні українцям потрібен уряд, який зробить неможливе. Сподіваюсь, що саме таким і буде наступний кабінет міністрів України. Ви знаєте, за ці роки у нас було дуже багато урядів. Уряд технократів і уряд казнократів, уряд порятунку, уряд крепких хазяйственників, уряд порятунку крепких хазяйственників і таке інше. Ви знаєте, я вірю, що у нас нарешті з'явиться саме уряд для людей. 353 депутати підтримали відставку прем'єра, та більшість підтримала нового кандидата економічних наук Дениса Шмигаля. В його автобіографії – навчання у рідному Львові та Німеччині. Працював у фіскальній службі, очолював одну з найбільших компаній по виробництві енергії. Кар'єрний стрибок датується 1 серпня 2019-го. Тоді Володимир Зеленський доручив йому керувати Івано-Франківською областю. А вже місяць тому він обіймав посаду віце-прем'єра. Та на цьому, як бачимо, не скінчилося. Прошу підтримати та проголосувати. За 291 рішення прийнято. Вітаю вас, пане прем'єр-міністр. Бажаю від всієї Верховної Ради вам успіхів і досягнень на користь української держави та народу. Кадрові зміни в уряді, за словами політологів, явище очікуване. За останній час рейтинг уряду і особисто прем'єр-міністра він значно просів. І сьогодні антирейтинг значно переважає рейтинг. Так? І рівень довіри до уряду, як і до інституції політичної, як до гілки виконавчої влади, надзвичайно низький. Зважаючи на це, особисто президентом, очевидно, і частиною фракції «Слуга народу», особливо верхами, скажімо, і топ-управлінцями, які там знаходяться, було прийнято рішення про те, що відбудуться певні ротації. Попри шквал емоцій та невдоволення, порівняння системи із знайомством подружжя у першу шлюбну ніч Кабмін призначали пакетом. З раніше підлеглих Гончаруку при посаді залишився Арсен Аваков, у кріслі міністра внутрішніх справ міністр юстиції Денис Малюська та міністр інфраструктури Владислав Криклій. На рахунок Арсенія Петровича політологи мають своє пояснення. Це людина, яка є доволі контроверсійною в українському суспільстві, яка вже 7-й рік займає цю посаду, і в незалежності від того, які були президенти, які були представники владної верхівки, він зберігав свою позицію. Так? І зараз, незважаючи на величезні протести громадського сектору, громадських активістів, волонтерів, атовців і інших людей, які фактично боронять українську незалежність, так, які допомагають перетворенням тим демократичним, які є в країні, він, тим не менш, зберігає довіру з боку президента і утримується на посаді і залишиться в кріслі міністра внутрішніх справ. А ось і новий склад. Посунули з посади Оксану Маркарову. Замість неї головним фінансистом країни став Ігор Уманський. Він, в свою чергу, вже приміряв собі цю посаду, щоправда, з приставкою ВО у 2009-2010 роках. Двічі був і першим заступником. Секретар Міністерства молоді і спорту Олег Немчінов замінив Дмитра Дубілета на посаді міністра Кабінету міністрів України. З крісла голови Київської ОДА у крісло міністра розвитку громад і територій перескочив Олексій Чернишов. Колишній соратник Віталія Кличка, відомий і авторитетний адвокат Олексій Резніков, очолює відтепер Міністерство з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Він був секретарем Київради у 2015-16 роках і заступником голови КМДА з 2016 по 2018 рік. Допоки Зоряна Скалецька на обсервації в Нових Санжарах, в її крісло міністра переїхав Ілля Ємець. Вже з досвідом роботи на цій посаді, адже очолював МОЗ у 2010-2011 роках. Ймовірно, на позитивному рейтингу колишньої міністерки відбилась ситуація навколо коронавірусу. Очевидно, що втратять свої позиції міністр охорони здоров'я, так, це Зоряна Скалецька, яка, очевидно, також втратила рейтинг під час цього епідемії, яка розвинулася
відбувається останнім часом в Україні, саме коронавірус, який розпочався, і саме провал, як називають це і експерти, і українська спільнота боротьби з цією фактично проблемою, яка з'явилася в українському суспільстві, вона розтратила і втратила свої позиції, тому може сьогодні попрощатися зі своїм місцем. Олімпійський чемпіон з фехтування і віце-президент Федерації фехтування України Вадим Гуцайт відповідатиме за спортивну галузь держави. А от автор відомої програми «Дія» Михайло Федоров очолив Міністерство цифрової трансформації України. Закордонні справи отримав Дмитро Кулеба, який до цього регулював питання євроінтеграції на посаді віце-прем'єр-міністра. На його місце прийшов Пристайко Володимир Володимирович. Соціальну політику повернули у руки Марини Лазебної. Раніше Володимир Гройсман призначив її керівником Державної соціальної служби, а Олексій Гончарук звільнив її з посади вже через 2 місяці. Заступник начальника Генштабу Збройних сил України Сергій Бессараб очолив Міністерство у справах ветеранів України, а міністром оборони України призначено Андрія Миколайовича Тарана. Заслужений авіаконструктор України Олег Коростельов, 70-річний лауреат Державної премії України в області науки і техніки, відмовився від запропонованого крісла віце-прем'єра з питань оборонної промисловості. Економікою рулити в міністерстві пропонували Роману Жуковському. Той, в свою чергу, пропозицію відхилив, а от його попередника Тимофія Милованова просили у крісло міністра сільського господарства. Пропозицію Милованов теж не прийняв.